У ході тактичної підготовки українські військові тренуються виявляти ворожі позиції, вогневі точки та місця розташування особового складу противника. Про це пише Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Умови сучасної війни та боїв у Бахмуті вимагають від нас вчитися вести бойові дії, протидіяти повітряному десанту противника, а також знищувати розвідувально-диверсійні групи в урбанізованій місцевості. Штурмувати противника в урбанізованій місцевості досить складно. Кожен кут або перехрестя може приховувати в собі небезпеку, написав він.